Дядя, ты что тут делаешь? Клип с кентом снимаю. С каким кентом, алло? Вот мой кент. Это мой кент. Вот. Ты кто? Я Кент. Ае, одень очки, дедуля продакшн. Два злобных парня, которые давно не держали деньги в руках. МС Калипсо, детишки. МС Хутора, контроль Саха, зажигай. Сльоза тече, мама плаче, йоу. Стипендії нема, Саша скаче. Як ти проклятий, на городі фігачить, а на горизонті стипендія не маячить. Більше слів в нас нема. З дому вигнала мене мама. Що то є така за фігня? Женя, а де твоя стипендія? Хе-хе-хе. Стипендії нема, не біда. Ну що ми скажем вам, братва? Йо, постав 5 і пока. А поки качаєм до утра. Як пройшли цих диких півроку, йо-йо-йо. Я дикий білий, ні в року. І запомни мої слова. Повернись до мене, моя стипендія. Класно з картки знімати бабки. Класно їсти сало й борщ. Ми давно не виходимо в дамки. І ще в мріях залишився чорний порш. Стипендії нема, не біда. Ну що ми скажем вам, братва? Йо, постав 5 і пока. А поки качаєм до утра. Стипендії нема, не біда. Ну що ми скажем вам, братва? Йо, постав 5 і пока. А поки качаєм до утра.